З настанням перших заморозків усім власникам автівок варто перевзути свій автомобіль, адже їздити по замерзлій дорозі на літній гумі вкрай небезпечно. Та якщо за певних причин ви все ж таки потрапили у дорожньо-транспортну пригоду, негайно зупиніть автівку та не залишайте місця події. Обов'язково увімкніть аварійну сигналізацію, встановіть знак аварійної зупинки та викликайте працівників Національної поліції. Якщо є потерпілі, слід негайно надати домедичну допомогу та викликати швидку. У разі відсутності такої можливості звернутися про допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. Якщо ж поряд нікого немає, водій зобов'язаний відвести постраждалих до найближчого лікувального закладу своїм транспортним засобом. Та перед цим варто зафіксувати розташування слідів пригоди, а також положення автівки після зупинки. Варто зазначити, що водії, які потрапили у ДТП, можуть скористатися Європротоколом. Можливо, це тільки за таких умов. Відсутні травмовані, загиблі люди. Водії-учасники ДТП мають поліси автоцивільної відповідальності. Наявна згода водіїв транспортних засобів учасників ДТП щодо її обставин.